сьогодні. Без кроватки? Без кроватки. Так. І дуже часто без кроватки. Дуже часто. Як все ж таки на це реагують всі ті, хто хоче вас бачити в кроватках? Я маю на увазі регламент і так далі. Я, чесно кажучи, вибачте за таке слово, напевно, його немає в українській мові. Я не заморачуюсь, як на мене люди реагують. От собачки як реагують. Я... А я, Петруша. Нора, іди на місце. Іди, іди, забирай. Іди, іди, іди. Так, сумують. Круто, круто ви з собачками. Дивіться, я б теж приїхав би без кроватки, але... Це нормально, ну є моменти, там протокол. Є протокол, ну, у нас там є керівник протоколу Ярослав. Він мені каже, коли я в кроваті, у нього одразу з'являється настрій. О! Він каже мені, о! Це президент. Сумуєте за друзями в кварталу? Завжди. Зустрічаєтесь? Є час на те, щоб зустрічатись? Чи тільки альо, привіт, як справа? Зустрічатися немає часу. На альо час буває, з'являється. А буває, пишемо там смски один одного в ватсапах. Ми поїхали в тур. У нас було там 20 концертів. І ми були в місті Южний. І, значить, є номер такий попугай, де Вова грав. Леніного мужа, який накрив попугая, к которому друг прийшов, ну я думаю, що всі його пам'ятають, этот номер. Пише реквізитор. Добрий вечір, програма в ДК не міняється, попугай буде. Ответ пользователя Зеленський. Попугая не буде, я занят в Краматорську. Як то кажуть, серденько тьохкає, коли ви чуєте Ліга сміху або Вечірній квартал. Ну, на Лізі сміху я вас бачу. Добрий вечір. А коли думаєте відвідати квартал? Я, ну, як глядач. Є ідея, правда. Я хочу відвідати квартал. Дуже хочу. Я не міг поїхати до Одеси, у мене були справи на зйомку. Але зараз в Україні, в жовтні, я знаю, що будуть нові зйомки кварталу. Я хочу. Хочу бути. Інкогніто чи так офіційно? Ні. Просто. Як просто офіційно. Просто офіційно, як просто глядач. Просто офіційно, як глядач. Перші два ряди охорони. Як не останній глядач. Перші два ряди охорони. Охорона задоволення буде дивитися, я думаю, квартальний запит. А до речі, в кварталі? А може ще є така ідея з'явитись на сцені? А, все-таки вийти. Є що сказати, є... Просто дуже дорогі квитки, розумієш, на сцені дешевше буде для мене бути на сцені, ніж сидіти за такі гроші. Ми зараз вже за мить будемо на Банковій. А як ти собі уявляєш, що я на велосипеді їду з маєтку 40 хвилин. На банку? І... Я люблю свою страну. Всегда. Люблю свою. Люблю свою собаку. Люблю свою собаку. Я всего на свете член. Почти что супермен. Но редко лезу в драку. Знает весь двор. Мой приговор. Слуга народа. Добрий ранок. Здравствуйте. Добрий ранок. Ну ви вже звикли до цього офіціозу та помпезності? До чого? До бажаю здоров'я? Ні, ну коли так. А, я тобі розкажу історію. В коридорах стояли хлопці, які віддавали честь і казали, як казали, вони кричали. Голосно. Да, бажаю здоров'я, пан президент. Да. Першого дня я злякався. Це було перший день, так. Да. Другий день я запитав хлопця, давайте спокійніше, ми ж просто з вами вітаємось. Вони кажуть, вони стали тихіше казати, ну знаєш, починали, бажаю, а потім так, потім перестраювався і було, бажаю здоров'я, пан президент. Потім я сказав, ну ми ж люди, ну ви ж знаєте, що я президент. Кажіть просто, бажаю здоров'я, чи добрий ранок, добре, добре, домовилися. Тепер всі дуже спокійно говорять. Я так зрозумів, не нагадують вам, що ви президент? Я пам'ятаю так це. Так. Добрий ранок. Добрий ранок. Добре. Заходьте, будь ласка, Станіслав Володимирович.
Привіт. Заходжу. Дивіться, багатьох цікавить, хвилює наші стосунки з Росією. І у вас була телефонна розмова з Путіним. Дві телефонні розмови було. Як взагалі це відбувалося? Як швидко з того боку підняли слухавку? І який, скажімо так, щоб було зрозуміло, тон розмови був, якщо можна про це розповісти? У нас немає ніяких відносин. Я подзвонив йому, тому що я бачив рішення трибуналу міжнародного з приводу повернення наших моряків та кораблів. Я бачив, що всі строки пройшли, і ніхто нам не повертає наших хлопців. Я просто зрозумів, що ми не можемо чекати, тому що щодня щодня ми втрачаємо наших людей на фронті, і ми втрачаємо можливості впливу на Захід з приводу повернення наших моряків. Ми втрачаємо наших дітей. І це ж ніхто не бачить з людей, тому що ці батьки цих моряків, чи дружини, чи діти, вони ж не просто там пікетували. Ні, цього не відбулось. Але вони багато разів приходили сюди. Ми сиділи, ми говорили, вони казали, ну повірте нам, ну ні адвокати, ніхто, ні омбудсмени, хоча омбудсмени працюють, так, ніхто, не міжнародні наші захисники, нам ніхто не поверне наших дітей. Подзвоніть, будь ласка, Путіну. І я розумів тоді, тому що тут була напружна така атмосфера в засобах масової інформації, особисто в Міністерстві закордонних справ, які дуже не хотіли, очільники попередника мого, які дуже не хотіли допустити розмови моїх з президентом Росії. Тобто для них це питання політичне, для мене людське. Для них, не дай Боже, зараз моряки повернуться через розмову Зеленського з Путіним. Не дай Боже, це таке відбудеться. Тобто я за це і їх не хочу казати, моє відношення. Тому я вирішив йому подзвонити. Ми познайомились. Да, у нас була розмова десь 30 хвилин. Ми говорили про повернення наших хлопців, про наступні кроки, про ситуацію на Донбасі, про війну на Донбасі. Він казав мені інформацію тією, якою він володіє. Я йому говорив про інформацію, яку знаю я. І це різні інформації про те, що відбувається на Донбасі. У нас була, я даю, предметна розмова, тому що ми вирішили, яким чином і в який термін ми повинні повернути наших хлопців. Друга розмова була, я подзвонив після, пам'ятаєте, загибелі наших хлопців на Донбасі, хоча, да, і в першому ми говорили про припинення вогню, так? А друга моя розмова була термінова, я сказав, ми ж з вами домовились про припинення, а там відбувається. Теж був обмін інформацією, про яку я не хочу зараз говорити, і просто не можу, не маю права. І про вже більш уточнені кроки з приводу повернення хлопців і не тільки моряків. Коли у нас була друга розмова, вона була більш детальніша, і я розумію, що вирішувати всі питання одразу, Донбас, Крим, припинення вогню, розумієш, да, це дуже-дуже складно, і не буде в цьому прогресу. Тому я знаю, що треба вирішувати крок за кроком. Конкретними термінами, з конкретною кількістю, з конкретними людьми. Тому ми це проговорили на другому дзвінку і про те, що ми продовжимо третій раз. Це буде наша у нормандському форматі особиста зустріч. Нашою стороною вона була запланована. Чесно кажучи, він мені сказав відверто, що були раніше такі стосунки, ні при які зустрічі не може бути, але щоб вирішувати в мінському форматі, ми повинні лідери зустрічатися в нормандському форматі. Тому що я гадаю, що тільки дивлячись очі в очі і в присутності західних лідерів, ми можемо домовитись і підписатись, що найважливіше. Дивіться, обираючи президента Зеленського, всі думали, що обирають миротворця, 100%.
Але ваша риторика, ваші дії, вони досить антиросійські. Такі питання виникають у людей. Ви не боїтесь, що в певних регіонах ви втратите рейтинг свій? Я нічого не боюсь, тому що мене не цікавлять політичні рейтинги. Мене це більше не цікавить. Мене це не цікавило і впродовж виборчої програми Верховної Ради. І я спокійно до цього відношусь, тому що я розумію, що в мене будуть помилки. Вони не є проросійські чи антиросійські. Я в своїх кроках і в своїх словах я говорю тільки про Україну. Про яку я сказав? Маєте вже невеличкий, але все ж таки досвід міжнародних зустрічей. Макрон, Меркель, Ердоган, Нетаньяху і так далі. От, як ви відчуваєте, як вони вас приймають? Дуже гарно. Треба всім зрозуміти, як мене зустрічають і як проводжають, це просто різні речі. Поясню. Тобто підготовлена така була база до моєї позиції, не українській позиції, що я зовсім не про Україну, я зовсім... Така була база підготовлена. І на всіх міжнародних зустрічах, що в мене були, з самого початку мене зустрічали, ну, правда, мене зустрічали дуже тепло, але очікування їх ніяк не об'єдналось з тим, хто я є насамперед, що я за людина, які у мене думки, які в мене справи, хто я є, як я про щось мислю, які у мене думки, як ми хочемо розвиватися, яку країну ми бачимо. Тобто це просто вони чекали одну людину, а приїхала інша людина. Так, у вересні будете летіти до Трампа. І що очікуєте від цієї зустрічі? Це стратегічний партнер України. В багатьох галузях України, особливо в економіці, в енергетиці, особливо в безпеці енергетики, енергетичного комплексу, в нашої незалежності і в ОПК, там дуже багато пунктів, про які ми повинні домовитися. І я скажу тобі, від них дуже залежить багато. Вони потужно, це дійсно підтримують Україну. Президентам треба зустрітися, познайомитись, знов подивитись в очі, сказати, що їх цікавить в країні. Ми скажемо, що нам потрібно від них. Ми не будемо з протягнутою рукою до них. Ні. Ми кажемо, ось, будь ласка, ми пропонуємо. Інвестуйте в країні, нам потрібні більш дешеві гроші. Я розумію, що немає довіри, тому довіри там до правоохоронної системи. Але ж таки будемо над цим працювати. Ми повинні бути незалежною і сильною країною. І пишатись її. І їхати просто сказати, будь ласка, ви така велика країна, дайте нам трішечки грошей, ми там це, ми вас будемо підтримувати. Ні, ні, ми нормальна країна. І у нас просто йде війна. Ми сильна країна. І у нас дуже гарні люди. І не глупіше за Америку чи за будь-яку країну. Тому давайте разом працювати. У вас є зацікавленість в економіці, в підприємствах України, в нашій землі, в енергетичному комплексі. Давайте, давайте в гроші. Інвестуйте. Ми готові говорити з Америкою про бізнес між країнами. Ну, є ще питання міжнародних відносин і питання рішення припинення війни. І очікуємо на їх підтримку, але вони відверто підтримують. Невеличкий бліц. Самий важкий момент за ці 100 днів. Найскладніший момент, напевно, коли четверо було загиблих, і після цього я говорив з президентом Росії. Ну, у мене друге питання було найважливіше. Я думаю, що це може бути одним таким питанням. Найважливіший день ще попереду. Скоро. А найщасливіший день цих 100 днів? У мене є тільки щасливі вечори. Я повертаюсь, бачу дітей. Ну, знаю, заради чого. Заради чого такі зміни були в житті, заради чого працюємо. А скажіть, будь ласка, якщо повернутися назад, в минулий рік, все одно пішли б на вибори? Так. Нема такого. Знав би. Є великий шанс. Я думаю, що якщо, ну,
Ну, не можна було не скористатися такою можливістю. У тебе є реальний шанс допомогти людям. Реально. Я в це вірю. Я відчуваю, що у нас вийде. А якщо уявити собі таку картинку, ви собі телефонуєте 100 днів назад, знаючи всі ці 100 днів, які ви знаєте, і про що б ви себе попередили, на що б собі самому натякнули? Вова, обережно, все пишуть. Отам, якщо подивитися так глибоко собі в душу, зазирнути, то ви там хто? Ще до сих пір актор чи вже більш політик? Хто я? Я більше не актор. Угу. І що вважаєте найбільшим досягненням за ці 100 днів? Дивіться, зміни є, але я залишився точно людиною, і мене не зламали різні, скажімо так, речі, які з'являються у людині, яка має таку посаду.